красивая панорама. Палаци кругом. Ми так спеціально говоримо, бо вони не розуміли нічого. Навпаки, дезінформації треба давати. Вони наші рації прослуховують. Але ми як говоримо, то вони не прослуховують, скільки хочуть. Вони так третє не розуміють. А деколи для приколу дезінформації треба дати. Ну, ми такої наговорили, що вони третє не розуміють. Бігаю, тлеждемо сюди, поп-поп. Ми вже догнали, добили. На молоко, так? Ти зразу відчула, так? Ти чув ті по машині. Гарна панорама тут. Що це, дядько? Тут дорежно. Ні-ні.
розумію, на що це місце. Через це буде таке хабарі, будуть одні відки летіти, другі відки. Я не розумію, на що це місце. А що буде? Знайдя, треба гроші туди, а вони мості будують. У мене на бензопилані кілося за води. Так і що? Ну, то закупсувало і все, і пішла бензопила. Мусив мені цілий мот. Не за що, так? Купа грошей беруть зразу. Та вони тут бадяжі, собі. То таку привозь. Вони беруть по дешевці, барахло. Ми сюди заїжджай? Ну, на заправку. Лівий поворот. Ну, тобі бензина нормально. Ну, і так, це якщо влади ці бензини, що таке під Махльовою, то би вистрілити геть і був би спокійний. Може, десь воно вчили, як людей треба. Ну, самі чуєте, як воно їде. Ну, також не чути мотор. Ні, усіх на Бахмут, я знаю, дорогу покажу. Вітя, присели мене. І з тебе теж. Мене не треба. Але я тобі не роздушив, що там. Мені не роздушив. Я за ним поздоровку сюди вломив кістку. Добре, здоровий, я сюди. Він пробував мене тиснути, я потис маю більше. Але ж цей нижній палець з мізином, то не тисне. Я тут ясно добре. Носим другий звук, ні? Чути мотор як. Кабанчики такі вигодовані там, ні? Добре, давай. Що, вони вже похудали. Танець. Ще недавно їх вбивала Росія, і зараз вони пішли проти нас. Не дивися, що значить бензин? Тому що не знаю. То водій так їде файно. Дуже файно мудро, по-перше, їхати. Їй, добре їде. Звінка, давай мені ще якусь коломийку. Та дайте, я чисто водяну, я бачу дорогу. Так, дорога є дорога. Ми ж не ротом керуємо. Бо я могла співати. Два в одному. А до школи приїде, таке будемо співати. А Довбуша співала, мені файно. Співала, бо поки ми їхали по пісню, а далі я не співаю. Тут вийде джинка. Тут треба ноги відкривати. Тут шашу можна співати. Ексклюзив був би. Іванчичка мені каже, в мене траур. Я кажу, ну то слова. Іванчиці 100 грам, вона таке вам доспіває, що ви тріснете. Не знаю. Таких масних всіх, коли ми вся ця вам доспіває. Але її треба з
дні у чверту в Єпеті, вона таке вам наспіває. Без вокала нема вокала. Я твої не маєте розуміти. Вона мені відмовила, я її просила. Тепер які співів тепер. Вчора далі побратима вбили молоді. Я лише недавно приїхав з похорону. Півтора року хлопець валявся серед поля, бо не могли забрати, дійсно. Привезли пакет кісток, все. Куди, ті співи? І той ротник червоний, де посадці? Червоний у посадці. Знаю, так, для цієї з пропорадичі, не знаю. Все нема. Як червоний у посадці, що означає? Позивний червоний. Не там не жив, тут такі водії. Але вже є ці батальйони, що йдуть вже після цього. Але втратити територію. Треба розмінувати. Треба розмінувати, так не просто зайти. Чи тіла поміновано? Ну як? Ти його підіймаєш, це від тих бах. Другий там теж. Нічого не зробиш. Добрі люди. Зварші. Електрогазу зважені на кредит і коварний кредит. Молодець. Я там дам попустяк. То діти не розуміють. Вивчив, так воно й буде. Так, ти вдома його наказав, і він тобі пішов. Я не наказував, я просто... Так, точно, як ти сказав. Та не била, а я не бив, як хлопчик. Ти тут наказав, так має бути, воно приходить зробити, як ти хочеш, і все. Так само, як ти робив, ти так само, як я робила. Йо, ти як я відповів. Ми як на Пікулєву заникили, і можете, хто дзвонить, дзвонили, кого до року був. Шашери Пікулєву били. Шахтар же покуряв вічно, то смач є, тільки смач бив. А в тому шашу так тікали, а вбив. Покуряв у флешчу. Як, одного обідали? Ага, в тому шашу він опять покуряв знав. Та там на мості. Ще й моєму однокласнику, він вже вмер, нема. Вбуху просто посидить. А? Ніколіч. З картоном. Карабіна розстріли. Ось така бажа берне, бай. Ти ігори вивашимо і чешемо, ти не так вбили. Ось така бай не було, що... Та як під Бахмутом. Самі себе, так? Да? А? Самі себе били, так? Да? Я питався Андрія за ту біку, просто тепер так не дав. Він каже, я буду в ступіки, ти можеш зусати, зусати. Різанія не була страшна. Яка страшна? Кулаками чи з холодними? Там з чим були. Зброя, все було. І мою там була там, мають. Розборки, велика війна в маленькому Токіо. За одного